Школа демократії вдруге розпочинає лекції в Одесі. П'ятимісячний курс призначений для громадських активістів, політиків, журналістів та усіх зацікавлених у демократичному розвитку нашої країни. Слухачам пропонують лекції та тренінги з політичної культури. Курси націлені на те, щоб дати людям і навики, і знання про те, як можна і треба робити демократичну політику. Ну, політика буває різною, ми всі це знаємо. Але ми хочемо тут як-то давати ці знання, які допоможуть молодим активістам або вже активних політиків робити політику гораздо краще. Якісь основи, як я вже сказав, з загального світового досвіду в плані побудови демократії, в розвитку політичних партій, так і конкретні вже якісь курси, які пов'язані з веденням політичної боротьби, з політичною рекламою, з дебатуванням. Є основи місцевого самоврядування і децентралізації, які необхідно знати політикам. Курс є безкоштовним. Слухачі отримують сертифікати про закінчення.